12 будиночків на 48 осіб. Модульне містечко презентували у селищі Середнє на Ужгородщині. Проєкт «Новий дім для дітей Маріуполя» реалізували за підтримки Словацького агентства з розвитку міжнародної співпраці. 8 будинків модулярних з одного боку, це четвертий з другого боку, це будинок, яка була реконструкція кріші. Я би хотів подякувати Міністерству законодавчої прав Словаччини, уряду прем'єр-міністра, збору радників прем'єр-міністра, де ця ідея була реалізована, і з підтримку посольства Словацької Республіки були підписані умови паном послом Шафіном і заступниками громадської організації «Закарпаття без сиріт» і громадської організації «Тандем» на реалізування двох проєктів. Понад 205 тисяч євро виділили словацькі партнери на облаштування, меблі та комунікації. Дитячий ігровий майданчик спорудили за підтримки «Ова краю». Головна концепція цього – це є мамички з дітьми. Або діти зовсім, буває сироти, що зовсім не мають ні батька, ні маму. Там є такі теж. Або для них є Володя і Оксана. Це ці, які на них батьки, мама, скажімо, якщо у кого є, написали завіт, щоб вони опікувалися цими дітками. Також ця родина Завадських, вони очолюють цей проєкт «Ковчег миру». Мова про родину з Маріуполя, які опікуються дітьми і вивезли їх на Закарпаття. Спочатку жили у виділеному релігійною громадою будинку, який кілька років пустував, а згодом його реконструювали та відремонтували. Зараз слугуватиме як територія розвитку, а поруч – модульне містечко. Таке здивування, словацька сторона, усмива Кодар, вони не вірили, що так швидко можна щось зробити. Але якщо є бажання, якщо правильні люди знайдуться, це… Іде, робиться, бо розуміємо, що люди залишилися без даху над головою, їм потрібно десь проживати. За цей час було зроблено, покладені ці будиночки, проведена комунікація, вся благоустрій практично доведений вже до кінця. 1 січня ще нічого не було, 30 березня вже звели будинки, у кінці червня – відкриття. Перші родини вже почали обживатися. До кінця року облаштують і територію, але жити можна. Адже діти – наше майбутнє, переконані організатори, і потребують у важкі часи підтримки, особливо сироти. Тому реалізація проєкту у Сваляві – дуже потрібна справа. Що ми зробили в цьому проєкті? Була установка закуплення і установка кондиціонерів в необхідних кімнатах закладу. Також було проведено заміна повністю електромережі, старих кабелів, електрощитків, ну та прочі такі моменти. Що ще так сказати, таке основне? Думаю, що це дітям допоможе. Наразі у Свалявському дитячому будинку 81 дитина, з них 21 переселенець. Вік від 3 місяців до 5 років, зараз і до 9 років є діти. Основна мета нашого проєкту – це сприяння покращити умови проживання дітей-сиріт в дитячому будинку міста Сваляви. Тому також так, реабілітація. Фінансова підтримка від організації «Summers» була на 63 тисячі 350 євро. Стартував проєкт в грудні місяці минулого року і вже йде до кінця його реалізації. Відкриття модульного містечка у Середньому заплановано на 22 червня, а у Сваляві – на 23 червня. Словацька делегація теж прибуде. Анонсували, крім того, третій проєкт у Виноградові. Словацькі партнери кажуть, усім не можемо допомогти, але хоча б матерям з дітьми, які втекли від війни, намагатимемось. Це реальна підтримка Словаччини Україні у важкі часи.